Відтепер можливість займатися спортом утячою має набагато більше людей, адже у місті нарешті добудували спорткомплекс. Заклад з усіма необхідними для занять спортом умовами урочисто відкрили на День міста. Місце, яке повинно стати осередком розвитку спорту, зводили з 2011 року. В період загострення ситуації на Сході фінансування об'єкту було призупинене на 2 роки і відновлене у 2015-му. І ось нарешті всі жителі районного центру дочекалися. Сучасний просторий заклад з великим залом, гарним покриттям, трибуною для вболівальників, роздягальнями та вбиральнями, також конференц-залом відкрив двері для любителів спорту. Радий, що такий в нас комплекс побудований, тому що діти будуть мати де займатися. До цього вони займалися невідповідних для того належних умов, тобто вони не розвивали свої майстерності і свій просто розвиток класу в тому чи даному виді спорту. От. Зараз, маючи такий комплекс, вони, я увірений в тому, що вони і тренера, і діти будуть все більше віддавати самі собі для розвитку і популяризації спорту взагалі. Цей спортивний комплекс став не лише окрасою міста, він іще став символом того, що різні гілки місцевої влади, центральних органів можуть разом працювати на результат. У спорткомплексі враховано все до дрібниць, каже директор. Покриття залу з дуба, і на нього діє гарантія 20 років. Подумали також про вболівальників. Для них передбачили спеціально облаштовані трибуни. Сидячих місць у нас зараз поки заложено на 300 чоловік, поки іменно сидячих. Але я думаю, що він буде вміщати і 400, і до 5000 людей. В спорткомплексі діти займатимуться всіма видами ручного м'яча, баскетболом, волейболом, гандболом, також тенісом, хортингом та багатьма іншими. Тут планують проводити як міські, районні, так і обласні, навіть загальнодержавні змагання. Юні спортсмени кажуть, заклад їм до вподоби, хоча ще й не звикли. Це новий, ну тут кращі умови для заняття, лише привик до старого залу. Мені подобається новий зал, тут дуже багато великі... пространство велике, дуже багато місця, він дуже світлий, підлога нормальна, легко падати. Взагалі обстановка дуже така комфортна для займання. Тож варто сподіватися, що спортивна ситуація у краї у зв'язку з відкриттям такого об'єкту покращиться, і це стане прикладом необхідності їхнього зведення у всіх містах області.